Спалахнули зорі, а сонце не став до неба, сині хмари біжуть, губини тому плинні. А в мене ніч, і скоро я його побачу. Знову в день дивлюсь телепередачі. І так біжить життя, я готовий себе вбити. Який жаль гідний, погорло сити. Казала мені мати, що марно перебиватись. Та важко в цьому світі чогось добиватись. Місце під сонце, лише на кадрі чи на пляці. На екрані тут і конці, я справі пільми. Там де живуть мої мрії, і я вірю. Буде в мене шанс, копатимусь за все. Крутитимусь, як вітро в колесі. Може тоді всім докажу безліч, що справедливий світ. І всі ті задумаються, де вони були, коли мучився я. Сірі будні, жити гарно, трудно. Та кожен хоче кращого, вибратись із хащів. Але не всі змозі, пхають у колеса палки по дорозі. А худі ці негожі. Сірі будні, жити гарно, трудно. Та кожен хоче кращого, вибратись із хащів. Але не всі змозі, пхають у колеса палки по дорозі. А худі ці негожі. Вітаю, Токарик, один з учнів Бучацького ліцею.